Із них 10, бо 10 рядів буде. 5 спереду і 5 по спинці, 10 рядів, значить 28 мінус 10 – це 18. 18 петель піде на плече, і це буде такий заокруглений комірець, якщо вийде. А не вийде, то не вийде. Значить, побачимо, скільки рядів вийде. Завжди можна ще раз переміряти з урахуванням тої кількості рядів, яку отримаємо. Отже, на спинці у нас ще трошечки є нитки. 6 маємо і до неї додаємо далі. Сім і вісім. Можливо, 9 буде, але це не точно. 3 ряди із 5 необхідних будуть. Побачимо, що можна ще зробити. Нитки в мене Alize Puffy Fine, бо це якось потерялося, загубилося в моїх поясненнях. Тож, поки що вив'язуємо, скільки є ось цього бежевого кольору. Пропустила одну петлю. І бажано не пропускати петлі. Вже розділилося полотно на перед і спинку. Але після цих 5 рядів треба буде об'єднати і спинку, і перед. Раз. А краще поміряти ще, чи не треба буде нам ще рядів. Ще у нас тут досить крепко перекрутилася нитка, але оскільки крайчик близько, то можна її розкрутити назад. Куди її крутити? Сюди? Так, сюди. Ось так, ми рухаємося далі. Все одно перекручене, будемо розкручувати потрошку. Головне не пропускати петлі, бо буде дуже помітно, коли петлі пропущені. Так.